Привіт, ми сім'я Бондар, і це мій син та моя донька. Привіт, мене звати Микита, мені 10 років, і я закінчив 5 клас. Привіт, мене звати Амалія, і я закінчила 3 клас. Привіт. Ми живемо зараз на даний момент в місті Києва, а до війни ми проживали в Луганській області, місто Старобільськ. Коли 24 лютого почалася війна, я була на роботі, працювала. Я була продавцем в магазині. І коли йшла техніка, гуділо все, вило все. Йшла дуже велика колона. Вона просто не кінчалась. Вона йшла. Нас відпустили з роботи по домівках. Мені їхати якраз мимо цієї колони. Мені прийшлось їхати по полям, щоб не зустрітися з цією колоною. Ми сиділи вдома, все гуділо, все стріляло, бахало. Потім ми неділю ночували в школі, в підвалі, там було укриття. Там було дуже багато людей. Потім, коли сніг почав танути та пішли дожді, підвал затопило. І всі розійшлись по домівках. Ми їхали до Києва через Бордянськ. Дуже було страшно. Було Але жага до перемоги, до любові до України, ми вирвались з цієї окупації, і ми зараз в Україні. Найбільш боюсь я страх. Найбільший страх в мене – це втратити дітей. Цього я боюсь найбільше. Дякую.